モデルのナスも YouTube をやっているので、ぜひチャンネル登録お願いします。リンクは概要欄にあります。ペルシー将軍エド徳川家康ポボドバウツイパラス二条城ヤクミスツデリアプロジワニア将軍ヨズエドイデリアザヒストインペラトルスコホパラツウキオト。Під час правління третього шогуну Токугави Ємітсу палац був розширений і прикрашений живописами Кано Тан'ю. Шогунат показував народу стабільність свого правління, приймаючи імператорів у цьому елегантному палаці. Цей палац – всім відоме історичне місце, в якому 15-й шогун Токугава Йошінобу оголосив повернення державної влади імператору у 1867 році. Ми можемо бачити палацовий комплекс, частини якого були побудовані близько 400 років тому, палац Японський сад, ворота Карамон та інші. Палац Ніджожо, який був внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Цей палац став свідком початку розквіту та падіння шогунату Токугави. Брама Карамон височіє біля входу в палац другого двору. Архітектура брами використовується для указівки статусу, причому брама Карамон представляє найвищий статус, на що вказує гострий фронтон на передній і задній частині даху, а також використання кори керепаса, а не мізі чи черепиці для покриття даху. Брама має 4 опорні стовпи та чудові яскраві різьблені зображення журавлів, сосень, бамбуку та сливових квітів, які символізують довголіття. Різьблені леви вважаються захисниками палацу. Палац складається з 6 з'єднаних між собою будівель, розташованих по діагоналі з південного сходу на північний захід. Палац має 33 кімнати та понад 800 татамі, прикрашені картинами школи Кано. Серед шузєтів Мацтаказу – сосна та яструб, тигри та леопади. Всі вони підкреслюють авторитет шогуна, а також вишневі та інші квіти, що представляють 4 пори року. Перша і найвільша частина палацу Тозамрай служила кімнатами очікування для феодалів, коли вони відвідували палац. Перша річ, що бачив відвідувач палацу, величність цих кімнат із зображеннями лютих тигрів на золоті, що було покликане виразити авторитет шогуна. Великий зал є головною частиною палацу і містить офіційні кімнати для аудієнцій, де шогун зустрічався з феодалами та знаттю імператора сікого двору. Дві основні кімнати. Перша кімната, яка є кімнатою верхнього рівня, і друга кімната розташована на нижньому рівні. Вважається, що під час аудієнції шогун сидів у першій кімнаті обличчям на південь, як традиційно робили правителі Японії. Перша кімната має альков токонома, де мав би висіти триптих із висячими своями і розташованими шаховому порядку полицями, де були б виставлені твори мистецтва. У правій частині кімнати з червоними китицями є декоративний дверний отвір, який називається Чодайгаме, а ліворуч ніша для письмового столу. Це характерні складові стилю шоінзукурі. На стіні розписи авторства Кано Тан'ю. У цій кімнаті Крошоїн шогун зустрічався з високопоставленими придворними вельможами та феодалами,
тісно пов'язаними з родиною Токугава, звідси більш інтимний характер декорування. Перша та друга кімната Крошоїн також були відомі як кімната квітучої вишні Сакуранома на честь красивих фресок із зображенням квітучих вишневих дерев. Зміна півроку вміщена у розписі цієї кімнати. На соснах, зображених позаду сидіння шогуна, легко посипається сніг, а на інших картинах зображено квітіння сливи та вишні. Цвіте слива наприкінці зими, перед тим як ранньою весною зацвіте вишня. Картини намальовані молодшим братом Канотаю Наонобу. Кажуть, що зброя була виставлена тут, коли шогун був у резиденції. На стіні розпис мастака з зображенням яструба, що сидить на масивній сосні, є найвідомішим і походить із періоду Момояма, кінець 16 століття. Підписуйтесь на мій канал. Чанель登録お願いします.